На зустріч зібралися представники освітньої галузі, медичні працівники, представники громадських організацій та благодійних фондів, спеціалісти інших відділів та управлінь, які мають відношення до питання протидії туберкульозу та ВІЛ-інфекції в нашому місті. Вів засідання координаційної ради заступник міського голови Олександр Дзига. Він висвітлив питання щодо стану захворюваності на ВІЛ-інфекцію в Коростені. В доповіді були представлені цифри за 10 місяців цього року. У своєму виступі заступник міського голови відзначив і такий момент. Аналізуючи показники в цілому у світі, спостерігається скорочення захворюваності на ВІЛ-інфекцію. На жаль, ці факти не стосуються України. Яка ситуація в нас по місту? Коли ми проводили 2 місяці тому назад нашу нараду, теж є тенденція до зростання. На вересень 2011 року по місту Коростені було зафіксовано 99 випадків ВІЛ-інфекції і захворюваності на СНІД, з них 15 дітей. Трьох – це вже остаточно, що діти хворі на СНІД. За 2 місяці, навіть неповних, які ось пройшли, то в нас, ну, в даному випадку зафіксовано і поставлено на облік 7 осіб. З них 4 особи заразились статевим шляхом. Якщо взяти проаналізувати з цих більше ніж 100 чоловік, які сьогодні в нашому місті проживають ВІЛ-інфіковані і хворі на СНІД, то половина – це в першу чергу особи, які заражені ВІЛ-інфекцією СНІДом через вживання наркотиків. Інша частина більша – це, знову ж таки, статевим шляхом. В обговоренні проблеми взяв участь головний лікар Центральної міської лікарні Віктор Гордійчук. Він зазначив, що в цьому напрямку багато чого робиться, та деякі моменти все одно залишаються невирішеними. Наприклад, добровільне обстеження. Сьогодні людину примусити до медичного обстеження, тим паче здати кров на аналіз ВІЛ-інфекції, неможливо. Тому в цьому питанні залишається впливати тільки на свідомість громадян. Даною ситуацією занепокоєні і освітяни. В школах профілактичній роботі відводиться значне місце. Пишуть диктанти на дану тематику, проводяться бесіди, лекторії, конкурси малюнків та інші заходи. Найбільше вчителів турбує вплив інтернету на підростаюче покоління. Адже коли дитина приходить додому, яку інформацію вона черпає зі всесвітньої мережі? До обговорення цього питання залучився і виконавчий директор Всеукраїнського благодійного фонду «Оаза життя» Михайло Меренець. Ми на сьогоднішній день, знаєте, побачили такий девіз молоді. Такой негласный, но они как бы всем этим живут. Мы бы его назвали так «free love», вот, то есть «свободная любовь». Вот. И если касается наших детей, которые в школе, то понятное дело, что мы их можем поймать где-то в школе. И уже в школе, скажем так, что-то с ними делать. Вот. И очень хорошо было сказано о родителях, которые, например, как бы тоже их можно собрать, потому что все-таки есть как бы такой как бы повод, что ваш ребенок в школе, извините, давайте будем как-то тоже вместе с ним работать. И очень, скажем так, на сегодня доступ к интернету, это вот зайдите, да, от изготовления наркотиков, так как сегодня говорили, в домашних условиях, из ничего. Изготовления наркотиков до взрывчатых веществ. То есть, что можно подорвать, что хочешь. Вот. И сегодня родители покупают компьютеры, все, сегодня это не проблема. Но проблема в том, что знают ли родители, чем ребенок там занимается в этом интернете. И мы бы предложили вообще это, скажем так, реально всем. Сегодня есть очень хорошие программы-блокираторы. То есть, например, чтобы родитель устанавливал в компьютер у себя дома или в ноутбук ребенка программы-блокираторы, которые бы блокировали данный вид информации. Или же, например, скажем так, чтобы компьютер сообщал потом родителям, на каких сайтах, ну, их ребенок был. Серед ВІЛ-інфікованих чи хворих на СНІД переважає категорія осіб з 18 до 35 років. Як стверджують спеціалісти, на сьогодні в 70% зараження відбувається статевим шляхом. Цю цифру в Коростені підтверджує сумний факт, який стався навесні. На призові було виявлено 2 ВІЛ-інфікованих призовників. В роботі координаційної наради також брав участь представник Житомирського обласного відділення Всеукраїнської благодійної організації Олександр Романюк. Місія організації – це об'єднання однодумців з активною життєвою позицією
щоб створювати для кожної людини, якої торкнулася епідемія ВІЛ-СНІДу, можливості здійснити право на життя, право на підтримку, право на самореалізацію. Всеукраїнська мережа займається третинною профілактикою. Це третинна профілактика, це профілактика розповсюдження ВІЛ-інфекції безпосередньо серед людей, які уражені вже ВІЛ-інфіковані. І це люди, котрі безпосередньо можуть являтись розповсюджувачами цієї інфекції. Люди, які безпосередньо вже інфіковані, вони є загрозою для суспільства. От. Якщо суспільство досить проінформоване, люди будуть знати, як себе поводити, щоб зберегти своє здоров'я, зберегти якість свого життя і зберегти здоров'я оточуючих. По закінченню засідання члени координаційної наради намітили план заходів на 2012 рік та зазначили, що зусилля потрібно об'єднати та посилити.